Слава Україні, пані та панове! Смію сьогодні з вами поділитися своєю приватною справою. Я знову виграла суд. Але ділюся з вами цією справою, власне, через те, що вона дуже показова у теперішньому нашому суспільстві в часи нашої великої національно-визвольної війни. На моєму місці не бути би кожен з тих українців, який провадить публічну діяльність і у дуже адекватний спосіб обстоює правду. Такі люди відразу опиняються під вогнем ворога, гнит, перевертнів, манкуртів, усіляких покидьків. Тому для мене було надзвичайно важливо подати до суду на одну істоту і цей суд виграти. І я тішуся, що навіть в час війни працюють наші суди і ухвалюють відповідні рішення. Наголошую ще раз, позаяк ця справа дуже показова для продажного українського інформаційного простору і для місця у цьому продажному інформаційному просторі опозиційного політика, а я завжди була опозиційним політиком, політиком-націоналістом, а націоналізм можуть втримати тільки сильні і самодостатні особистості і ті, які мають клепку в голові, а не її відсутність. А з відсутністю у нас при владі більшість, то я маю намір поділитися з вами цією інформацією. Отже, про що йдеться? У жовтні 2020 року я звернулася до суду з позовом до Чижмаря Юрія Васильовича. Такий собі Чижмар Юрій Васильович колись був депутатом від радикального Ляшка. Пригадуєте, був такий Ляшко. Отже, цей Чижмар Юрій Васильович на каналі ZIK брав участь у ток-шоу 17, так ток-шоу називалося, на каналі Медведчука. Тобто у нас прекрасно в країні гарцювали московські, навіть не промосковські, а московські засоби інформації. 112 канал, News One, і канал ZIK, який потім купив Медведчук. 112 канал і News One розквітли за часів такого собі ренегата Порошенка, який, я сподіваюся, вже остаточно став політичним металобрухтом, бо саме він виростив Медведчука. І ось на цьому каналі Медведчука Чижмар 5 серпня 2020 року заявив таке, шановне товариство. А тепер про Фаріон. Чомусь ці чоловіки несамовито збуджені Іриною Фаріон. Я цього Чижмаря ніколи не бачила. Я ніколи не знала про його існування. Я не знала, до якої політичної сили він належить. Звідки, якого роду цей чоловік. А він чомусь вирішив на інформаційному ресурсі Медведчука-Порошенка розповідати щось про Ірину Фаріон. І він, виявляється, знає, хто така Ірина Фаріон. І формулює запитання. Хто така Ірина Фаріон? І розповідає, взагалі-то Фаріон у 80-х роках очолювала, вона взагалі-то, я цитую, російський філолог, очолювала марксистський клуб у Львівській політехніці, вона захищала російську мову, її кандидатська дисертація стосувалася виключно КПСС і російської мови. І тут у 89-му році, при приході, скажімо, нової хвилі, рече далі Чижмар, вона різко перефарбовується, моментально стає україномовною і починає робити такі заяви. Тому вона, якщо не прямий російський агент за гроші, то просто ідеологічний російський агент з тих часів. На тому його словесні помиї на каналі Медведчука, якого виростив Порошенко, не завершуються. Вона була апологетом російської мови, і нав'язування російській мові, і тим паче є факти, чуєте? Чижмарю приснилися факти. Коли вона на студентів робила тиск за українську мову, а в іноземних студентів вона взагалі зобов'язувала вчити тільки російську мову. Ось таке наплів, якийсь зовсім невідомий для мене Чижмар оббрехав мене з ніг до голови на каналі Медведчука. Я звернулася до суду в контексті захисту своєї чести і гідності і своєї ділової репутації і отримала
рішення суду першої інстанції, що це наклеп, що це образа моєї гідності і що це не відповідає фактам, поза як я ніколи не була російським філологом, я закінчила українську філологію, я ніколи не писала дисертації про КПРС, тому що моя дисертація стосується історичної антропоніміки, і понад те я ніколи не навчала студентів російською мовою, бо я і не викладала ніколи в університеті Франка, а прийшла працювати у Львівську політехніку 91-го року, коли вже була незалежна українська держава, отже, зрозуміло, що і московської мови у Львівській політехніці вже не було. Отже, істота, яка представляла цього чижмаря, а саме, що це таке, а саме Західна інформаційна корпорація, яка є власністю оцього інформаційного ресурсу ZIK, а зокрема їхньої сторінки, була представлена через якогось слабовольного, слабосилого і надзвичайно нікчемного адвоката. Поза як ми першу інстанцію вигнали, то цей адвокатик із Західної інформаційної корпорації, адвокатик Чижбаря, подав апеляцію. І ось ми маємо рішення апеляційного суду, яке я і отримала, з яким вами, з вами і ділюся. Зацитую. Колегія суддів погоджується з висновками суду першої інстанції про підставність позивної вимоги, про визнання недостовірною та такою, що порушує право на повагу до чести і гідності Ірини Фаріон інформації, поширеної Чижмарем Юрієм Васильовичем в ефірі ток-шоу 17 телеканалу ZIK. На превелике щастя, цей канал уже закрито. Так? Бо цей канал був помийницею, яка мала виливатися на голови істинних патріотів. І свою функцію він виконував. І виконує навіть до такої міри, що і досі у коментарях на Ютубі, а ми зараз з вами дивимося Ютуб, пишуть усілякі з відбитою головою, що я начебто навчала когось російською мовою. Тобто ця пропаганда триває, незважаючи на те, що нема ZIK-у, нема NewsOne, нема 112-го каналу. А це означає, що якщо б ми обирали гідну владу, то таких каналів у нас не було б взагалі ніколи. Натомість ми допустили ворога в свою інформаційну сферу. І щойно тепер, коли вбито вже тисячі українців і вбито тисячу воїнів, у нас ці інформаційні ресурси оголошені за межами держави. І щойно тепер я отримую рішення суду. Після того, коли і далі, зокрема в коментарях на Ютубі, люди пишуть те, не люди, а істоти, або біологічне сміття, пише те, що озвучував Чижмар на Медведчуківсько-Порошенківському каналі ZIK. Отже, але я цитую рішення колегії суддів. Ще раз. Позовна вимога про визнання недостовірною та такою, що порушує право на повагу до чести і гідності Ірини Фаріон інформацією, поширеною Чижмарем Юрієм Васильовичем, в ефірі ток-шоу 17 телеканалу ZIK, і судді цитують те. Взагалі-то Фаріон у 80-х роках очолювала, вона взагалі-то російський філолог, ну, синтаксис Чижбаря очевидний, розумово відсталої істоти, так? Філолог, очолювала тоді марксистський клуб у Львівській політехніці, вона захищала російську мову, її кандидатська дисертація стосувалася виключно КПРС і російської мови, оскільки така не є оціночним судженням, є недостовірною. Чуєте, пропагандисти московські? Вам не зламати нас ніколи. Є недостовірною, такою, що не відповідає дійсності, негативною і такою, що порушує право на повагу до чести та гідності Ірини Фаріон. А далі судді пишуть, дуже цікаве для мене, я цього від них навіть не очікувала. Це порушує особисті, немайнові права Ірини Фаріон, порушує право на повагу, яка бере активну участь у суспільному та політичному житті, яка, як стверджує апелянт, є публічною особою, з огляду на що зазначена інформація є негативною, так як в інформації зазначено про прихильність Фаріон до російської мови.
використання нею в минулому мови агресора, а тому закономірним є, що використання цієї мови для свідомих українських громадян сприймається як образа чести і гідності. Тим більше, кажуть судді, це прогрес. В теперішній час, коли Україна перебуває у стані війни, коли Росія – агресор, загарбник намагається захопити українські землі, знищити український народ. Ось як все красиво пов'язано. Наклепи на мене, якогось чижмаря від Медведчуківської партії, як впритул пов'язані з тим, що у нас сьогодні війна. І з рупорами московської ідеології в Україні, які були присутні 30 років. І жодна влада нічого не робила для того, щоб ці інформаційні канали закрити як московську помийку. Тому що ці канали були присутністю Москви в інформаційному просторі. А якщо інформаційний простір брудний, то тоді бруд у головах. Через те і маємо війну. Як наслідок інформаційної окупації України. Спершу була інформаційна окупація. Спершу була колосальна брехня щодо знакових постатей українських. І, зокрема, українських політиків. А в цьому випадку, зокрема, моєї персони. Очевидно, панічний страх Пуйла, Медведчуків і інших щодо Фаріон був такий великий, що вони не могли мовчати на цю тему. І знаходили ось такий мотлах типу Чижмаря, щоб він інформаційний простір закидував цю несусвітню гебельсівську, вибачте, брехню. Але я перемогла. І ми з вами переможемо. Переможуть українці, тому що ми на своїй Богом даній землі. Тому що ми сповідуємо принципи правди. Тому що ми хочемо своєї самостійної соборної української держави з абсолютним і повним пануванням українського світу. І з абсолютною відсутністю московського світу. Починаючи з язика, і закінчуючи московським бізнесом. Отже, суд постановив, це я апелюю навіть не до Медведчука, ув'язненого зараз, навіть не до Чижмаря, який десь там розгулює собі по Ужгороду, або, може, чухнув кудись. Це я апелюю до всіх тих недолугих, які досі є бранцями руского міра. Вас, нам, нас не знищити ніколи. Ми будемо з вами боротися з величезним задоволенням і натхненням. Отже, суд постановив апеляційну скаргу товариства з обмеженою відповідальністю «Західна інформаційна корпорація Стидоба». Фу! Залишити без задоволення. Рішення Галицького районного суду міста Львова від 16 серпня 2021 року залишити без змін. Постанова апеляційного суду набирає законної сили з дня її прийняття, але може бути оскаржена в касаційному порядку. До речі, ще одну касацію я виграла в якогось там русскоговорящого, який подав навіть до Верховного суду. Я теж виграла Верховний суд, назвавши русскоговорящого загубленим чоловічком на українських теренах. Отже, у касаційному порядку шляхом подачі касаційної скарги безпосередньо до суду, ну і там бла-бла-бла. Отже, постанова складена 09.06.2022 року. Отже, голова пан Шеремета, суддя Ванівський, щиро дякую суддям за абсолютно законну і дуже професійну відповідь агентам Москви в Україні. Україна переможе, чи не так? Панове, тільки надто висока ціна. Власно, через те, що ми дозволяли колись їм бути в нашому інформаційному просторі і брехати на тих людей, які взагалі не знають, що таке брехня, які просто живуть правдою. Тому що правда, хоч яка вона гірка, вона визволяє тих, які можуть визволитися. Леся Українка каже: хто визволився сам, той вільний буде. Хто визволив кого, у рабство візьме. Ми маємо шанс визволитися самі. І визволимося. А хто такий Чижмарь?
скоро всі забудемо. Як і про потвору Медведчука, записавши його спершу в книгу катів України і примусивши їх за це все відповісти, як я примусила Чижмаря. Дякую вам всім за підтримку. Дякую, що ми разом. Ми наблизили нашу перемогу ще на один день. Слава Україні! Слава Збройним силам України!